Сьогодні в програмі. Завдяки зусиллям військових у сірій зоні відновлено постачання води. Литовським інструкторам легко працювати з нашими десантниками. У Збройних силах України запроваджують нові норми фізпідготовки. Населеним пунктам сірої зони на сході поступово повертають водопостачання. Мешканцям села Зайцеве вже не потрібно йти за кілька кілометрів, аби набрати води. Це стало можливим завдяки зусиллям військових департаменту цивільного захисту населення. Везде є зараз вода. Люди тепер з водою. Раніше була проблема, їм приходилось з тої сторони поселка йти к нам, щоб в колодці набрати води. Тепер вони при воді, слава Богу. Ну, неділю чи скільки жили вот там вот на цьому водопроводі, в резинових сапогах копалися там ближче, робили. Сьогодні ми бачимо, що вода прийшла в кожен дім. В чому мали змогу сьогодні убедитися всі разом. Впевнений, що разом ми зможемо відновити довіру місцевих мешканців до української влади та Збройних сил України. Мар'яна Маркевич, Юрій Стоянський, Євген Роженюк. Час ще. На Львівщині разом із військовими із Канади та Сполучених Штатів Америки підготовку українських підрозділів проводять і спеціалісти Збройних сил Литви. Це інструктори із тактики та стрілецької справи, які справедливо вважаються одними із кращих у Європі. Про їх кропітку роботу, яка вже триває більше року, ще жодного разу не розповідали українські ЗМІ. Тож військове телебачення стало першим, кому випала нагода подивитися на процес підготовки за участі литовських спеціалістів. Перший етап – індивідуальні стрільби із гранатометів та крупнокаліберних кулеметів. Цю тиждень ми здесь тренувалися виконувати стрільбу, скажімо, уничтоження опорного пункту противника і наступаючих сил противника, звісно, АГС и ДШК работали в тандеме, уничтожая бронированные объекты противника. Это работал крупнокалиберный пулемет. И, как вы сегодня заметили, АГС отсекал пехоту, которая помогала, прикрывала эти БТРы, скажем, в наступлении. У перспективі литовські інструктори ускладнять підготовку і навчальні завдання. Будемо создавати такі, як би, таск-форси, по натовським стандартам, коли працюють різні системи огня в одному взводу або під одним командиром. Сьогодні Збройні сили Литви, як і інші країни Балтії, проти ворожих броньованих об'єктів використовують системи третього покоління – «Джавелін». Ці ракети на ціль наводяться самостійно, вражають танки зверху, де броня найтонша, та можуть використовуватися вночі та під час сильного задимлення. Такі протитанкові засоби вкрай необхідні українській армії. Попри це, зараз використовуються також досить ефективні протитанкові ракетні комплекси «Фагот». Литовські колеги навчають поводитися із ними. Успіх в бою – найкращий успіх, коли ти зробиш вистріл добре, заведеш в цель цю ракету, уничтожаєш свою цель і швидко поміняєш позицію. І один птур має прикрити другого птура. Джавелін лучше, що ти вистріл і забив, так сказати, і міняєш позицію. Взагалі литовські інструктори кажуть, що працювати з десантниками 25-ї бригади – велике задоволення. І зізнаються, що самі багато чому в новому навчилися у досвідчених українських бійців крилатої піхоти. Ми не вчителі, ми просто ділимося опитом між собою і працюємо совмісно. Нам з українцями дуже легко працювати. Все-таки є і менталітет похож, і ми знаємо мову, саму, язик сам ми знаємо, так нам легше працювати. І ніяких проблем зовсім нет. Олексій Мазурін, Влад Назаркевич, час ще. Важливість польового вишколу і практичних занять у підготовці майбутніх офіцерів неможливо переоцінити. Тому у Національній академії сухопутних військ курсанти якомога більше залучаються до навчань на полігоні. На військовому стрільбищі Міжнародного центру миротворчості та безпеки вони виконують вправи зі стрільб із різних видів стрілецької зброї. Це і автомат, і кулемет, і снайперська гвинтівка, і гранатомет. Я стріляв вперше, і мені це дуже сподобалось. РПГ – це дійсно потужна зброя. І дуже круто було. Нам тільки показали перший раз, як робити. Я вийшов на вихідний рубіж, на вогневий, і поразив ціль з першого пострілу. Оскільки РПГ-7 – це єдиний з представників гранатометів, з якого можна здійснювати постріли по танках і завдати їм нищівного враження.
Збільшилась і кількість навчань у темну пору доби. На цих заняттях курсанти повинні відчувати себе в умовах максимально наближених до бойових. Як показують дії на сході нашої країни, багато обстрілів позицій наших підрозділів відбувається в нічний час. Тому ми збільшили кількість вправ стрільб, які виконуються вночі, з різноманітними пристосуваннями, як то фосфорні насадки на прицільні пристосування стрілецької зброї, нічні приціли з використанням освітлювальних ракет. Крім того, нововведенням є використання імітаційних засобів для створення емоційної напруги, морально-психологічної напруги стрільців при виконанні вправ стрільб. Майбутні офіцери вражають мішені. Їх підсвічують спеціальними маячками на відстані 250-300 метрів від вогневого рубежу. Під час виконання вправи зі стрілецької зброї вночі значно впливають фактори і значно тяжче виконати вправу. Дуже складно видно цілі і, відповідно, тяжче по ним влучати. Але за часи навчання ми відпрацьовуємо ці фактори, які впливають, і можемо вражати цілі. Ірина Монастир, Віктор Ануфрій, Віталій Рудковський, час ЧЕ. У Збройних силах запроваджують нові нормативи фізичної підготовки з урахуванням досвіду АТО. Старі вправи, біг на 3 кілометри і на 100 метрів та підтягування вже не актуальні. Нині в тренді добре продумані смуги перешкод, естафети, нові комплексні заняття. Подолання смуги перешкод з виконанням прийомів рукопашного бою, з метанням гранати. Тобто не є окремий норматив, як було раніше, наприклад, біг на 100 метрів, біг на 3 кілометри, а на сьогоднішній день є біг на 3 кілометри з подолання смуги перешкод. У Національній академії сухопутних військ науковці опитали учасників бойових дій, аби визначити, що в бою найважливіше. А для згуртування колективу запозичили кращі іноземні методики. Вправа з колодою використовується для того, щоб виховати в курсантів колективізм і згуртованість в діях. Для того, щоб курсанти могли колективно витримувати навантаження. Майже всі нормативи курсанти виконують зі зброєю, а деякі – у бронежилетах і повному спорядженні. Додаткові вантажі імітують боєприпаси та поранених побратимів. В певний момент ти можеш врятувати комусь життя, якщо в тебе є добра фізична підготовка. Тим самим, що витягнути людину з-під обстрілу. А це мало хто може там зробити. Навіть не завжди є проблема то, що страх. Проблема в тому, що людина фізично не підготовлена. Цей досвід не залишиться в стінах вишу. Після випуску з академії молоді офіцери будуть використовувати нові методики для підготовки своїх підлеглих у військах. Олександр Візгін, Олексій Мазурін, Антон Миронович, Віталій Рудковський. Час ЧЕ. Міністр оборони України Степан Полторак провів зустріч із провідними представниками компанії DynCorp International із Сполучених Штатів Америки. Українська делегація розглянула пропозиції американських колег щодо надання дорадчої допомоги у сфері матеріально-технічного забезпечення та підготовки українських військовослужбовців. За підсумками зустрічі, українською стороною буде прийнято рішення щодо подальшої співпраці. Сергій Жуковський, Вадим Стасюк, час ЧЕ. Нові палати, операційні, дві перев'язувальні, кімната сестри-господарки та роздягальня для персоналу. У військово-медичному клінічному центрі Південного регіону провели ремонт у відділенні хірургічної інфекції та термічних пошкоджень. Військовослужбовці, які перебувають на лікуванні, кажуть, відтепер навіть одужуватимуть швидше. Завдяки ремонту відділення засяяло. Це думка всього колективу. Щодо умов розташування військовослужбовців та пенсіонерів Міністерства оборони України, які знаходяться на лікуванні, то вони з свого боку відмічають покращення внутрішнього стану свого, коли вони лягають на койку на лікування в нашому відділенні. Я працюю операційною сестрою, служу тут в госпіталі вже 23 роки. И я пришла сюда, когда здесь было, конечно, старое запущенное отделение. Сейчас разница поразительная. Очень приятно работать в таких вот условиях, когда и пациенты довольны, и мы, конечно, чувствуем новый уровень. У планах керівництва закупити додаткове обладнання, а також встановити ліфт. Аліна Голубенко, Олексій Мосейченок, Анастасія Ільяш, час ЧЕ.